Hello, friends! In this video we will talk about, вибачте, це кількість відео про Бейтс активно американізує. Загалом ще бодай хоч одне відео про них, і я заявляю, не знаю де, але знайду гроші на їх покупку. Хоча не так вже й багато вони коштують. Цього разу ми поговоримо окремо про шок 6 дюймів SideZip від Бейтс. Ці чудові черевики водонепроникні, вироблені з натуральної шкіри та високоякісного нейлону із захисними поліуретановими панелями. А всередині водонепроникна мембрана, яка не дозволяє волозі проникнути ззовні та виводить надлишок від стопи, залишаючи ваші ноги завжди сухими. Сітчастий язичок сприяє додатковій повітропроникності. Спереду черевики мають шнурівку на люберсах і петлях, а нейлонову блискавку від UKK збоку, аби черевики було легше одягати та знімати. Тактичні черевики Shock зроблені спеціально для того, щоб ви не відчували втоми. Завдяки системі Endurance Performance, що складається з 4 частин, вони забезпечують максимальний комфорт. Ця система дозволить ефективно та витривало працювати, і жодна втома вас не візьме. Підошва чудово амортизує. Протектор, який захищає від ковзання та допоможе вам триматись на ногах твердо. Устілка подвійної щільності з піною, яка має ефект пам'яті, забезпечує підтримку склепіння стопи. Проміжна підошва з ЕВА-піни подвійної щільності пом'якшує удари та перерозподіляє тиск. Міжпідошва з нейлоновим хвостовиком додає підтримки та стабільності. Міцна гумова підошва не ковзе. Протектор з різноспрямованим дизайном для щеплення та стабільності. Взуття не має металевих компонентів, тому його можна успішно використовувати навколо електронного обладнання безпеки та високовольтного. Окрім цього, хочу нагадати, що Бейтс – загальноприйнятий лідер серед виробників взуття для військових у більш ніж 80 країнах світу. Використовують у виробництві сучасні і відомі технології. Gore-Tex, Vibram, Insulate, а також свої розробки. Великі навантаження потребують і технологічних рішень, і, звісно, якість та характеристики матеріалів. На цьому у мене все. Якщо виникли питання, пиши у коментарях під відео. Не забудь про вподобайку та підписатись на канал. Вімкнути дзвіночок, аби не пропустити нові відео. І про наші сторінки у соцмережах теж не забуваємо, бо там багато корисної та цікавої інформації. Перекидаємо по можливості кошти на рахунок фонду «Повернись живим» разом до перемоги і Ready for Strike.